Він патріот України. І я такий же патріот. Але патріотизм може бути іншим. Він має бути сьогодні мудрим і розумним патріотизмом. Ні. Альона, це тут добре говорити тут. А ви на фронт підете. Ви хлопаєте. А коли ваші брати там будуть гинути? Так безцільно. Значить, я що? Не думали про це? А ви спитайте у людей. Я ж не кажу, що ми маємо піти на всі умови Путіна. А для чого дипломатія є? Тоді мати дипломати, розпустити дипломатів і всі на фронт. Для чого дипломатія тоді? Можна ж і дипломатично вигравати. Є дипломатичний фронт. Хто казав, що на Путіна потрібно умови всі Путіна виконувати? Я про це не казав. Я казав, потрібно слухати, відстоювати свої інтереси і за столом переговорів. Тому що всі зараз тут воювати хочуть. А коли прийде, то побачимо, як буде.